стараємось і повсякденно стримуємо наступи російської навали на Бахмут, вагнерівців, ВДВ і різних інших покидьків, які лізуть на нашу землю. Постійний наплив ворога йде, намагаємось стримати і, в принципі, стримуємо, як тільки можемо. Ну, тут найзапекліші бої зараз. Ракет вони не шкодують, не шкодують ударних дронів. В основному зараз ми працюємо по групах піхоти, які стараються непомітними дістатися наших позицій. Краще, ніж втратити один танк, вони втратять батальйон бійців. Масово накриваємо їх живу силу. Додаємо до списку хороших русських. Постріл! Після того, як почали знаходити їхні місця з БК і розвалювати їх, то вони більше зараз концентрують артилерію на нашій піхоті. Тобто по передньому лінію, по передній лінії, по нулю, і тоді їхня артилерія переключається на нас. Постріл! Щупають різні напрямки, іде група прорветься, там вони дають зразу підкріплення і максимально стараються закріпитися. Буває, що БЕХи їхні під'їжджають дуже близько, буває танки. Саме цей напрямок для них найважливіший. В Херсоні теж були запеклі серйозні бої, але сюди вони чомусь стягують більше всього і техніки, і свого м'яса. Техніка хороша. Працюємо як? Ну, працюємо злагоджено ми. Кожен має свою роботу. Механік знає свою роботу, командир гармати знає свою роботу, навідник гармати теж свою роботу знає і номер обслуги. Ну, ми працюємо злагоджено. Декілька разів у нас було, що треба було швидко міняти позицію, тому що десь до якогось напрямку не діставали, треба підтримка нашої піхоти. В активі останній час зараз знаходимося, не сидимо майже на одному місці. Маріуполь більше, ніж Бахмут, звичайно, але от вони хочуть чомусь його захватити. Не розумію, для чого стільки людей вони кладуть. Ну, якби це якось, на мою думку, безглуздо. Але якщо вони це хочуть, цього добитись, то ми не маємо дати цього зробити їм. Постріл! Люди в нас крутезні, бомбезні і просто краще всіх. Хочеться дякувати людям просто кожен день, тому що вони нас підтримують. Ми відчуваємо ту підтримку і ми на ній так само тримаємося. То як клей, який то все тримає докупи. Най не переживає, все буде добре. Ми сильна нація, ми переможемо. Саме головне – це триматись, вірити в ЗСУ. Ми сильні, ми зможемо, ми витримаємо. І виграємо війну і відіб'ємо всі наші території. Це саме головне. Саме головне зараз віра.